Але весь світ повинен знати, що він запізнився з цією політикою. І питання не в тому, що хтось гарно ставиться до України чи погано. Впевнений, що гарно в більшості своїй ставляться всі ці люди, народи точно і всі ці лідери. Ніхто не розраховував, що у сучасному світі людина може вести себе як звір. Ось і все. Добрий день, господин президент. Эндрю Крамер из газеты New York Times. Я очень рад, что я имею пресс. Честь задать вам вопрос сегодня именно в Киеве. Вы знаете, что во всем мире сейчас вас очень уважают как символ храбрости и как человек, который защищает демократию. Помогает ли это Украину? Отвечу вам по-русски тоже. Да, очень помогает. Это большая поддержка. Это, во-первых, то, что от меня ждал народ Украины. Я, честно говоря, я не хочу говорить, каким я был или каким я стал. Я считаю, мы все такие, кто любит свою страну. Просто ты находишься в том месте, где можешь больше помочь государству и людям. Вот я это и делаю. Я нахожусь именно в этом месте. И поддержка людей, которые выходят на площади и говорят со своими правительствами, а затем поддержка правительств. Я со многими лидерами, мы стали как, ну близкие приятели сейчас. Мы созваниваемся несколько раз в день, и мы разговариваем просто по мобильным телефонам. Мне очень нравится, что я могу по WhatsApp говорить с лидерами без всякой вот этой хрени бюрократической, когда нужно что-то очень сложно заказывать, потом очень сложно ждать и кого-то дожидаться, а потом еще неделю подождите, а люди мрут и погибают. И сейчас совершенно другой момент в жизни, поэтому мне важна эта поддержка. И я хочу обратиться к миру и к этим прекрасным людям во всем мире, чтобы эта поддержка не ослабляла, потому что она дает большую уверенность. Она не ослабит меня, даже если ее не будет, мы люди мира, но мы не готовы сдаться. Но эта поддержка говорит о том, что мы все делаем правильно, мы все делаем верно. И в этом есть сила духа и сила мира. И я очень рад, что мир объединился. Жаль, конечно, что такой ценой. Да, ласка. Мистер президент, я. Пане президенте, ізраїльське телебачення. Якщо попросите будь-яку допомогу від ізраїльського уряду, військової технології, чи ви це робили, які питання, які відповідь ви отримали? І оскільки ви, як євреї, чи маєте ви певні очікування від єврейської держави? Запитання. Я сьогодні побачив дуже цікаву фотографію. Біля стіни плача стоять євреї, хасіди, напевно, різні люди. І вони всі загорнуті, я не знаю, чи ви бачили, в жовто-блакитний прапор. Є така фотка. Я був вражений. І просто велика шана тим людям, які це зробили. Вони молилися. Я не знаю, як вони молилися. І, чесно, я бачив багато разів, я не знаю, як це робиться. От це мій дім, і у мене, ви розумієте, у мене завжди було свободне відношення до будь-якої релігії. Я вважаю, що кожному є місце на цій землі рівноправне. Але я був так вдячен, що вони молилися. І я розмовляв з керівництвом Ізраїлю. І скажу вам відверто, може зараз це буде звучати трішки образливо. Але я вважаю, що я повинен це говорити. У нас непогані відносини, дуже непогані, правда. Але все перевіряється ось такими моментами в житті. Саме такими гострими, коли потрібна сильна допомога. І я говорив з ним, і у нас дипломатичні відносини гарні.
але я не відчуваю, що він загорнутий в наш прапор. Дякую. Петро Андрусечко, газета «Виборча», доброго дня. Ви про це дуже вже багато тепер говорили, але я не можу про це не запитати ще раз. Тобто, тому що Польща – це найближчий сусід України. Польща вже багато допомагає, але всі постійно питають, що ще може Польща. Літаки. Власне, в чому проблема з цими літаками? Я так, була інформація, що вони є. Вони є. Проблем з Польщею у нас немає. З Анджеєм у нас супервідносини. Ви розмовляєте з ним теж? Щоденно. Щоденно з Дудою ми розмовляємо просто. Це один з тих лідерів, з яким у нас такі відносини. Він мені каже, що ти зараз робиш. Я кажу, що я роблю, де тобі допомогти. Ось є кров ще. Ми з Агатою хочемо передати тобі пораненим всім. Я кажу, так, почекай, будь ласка, на лінії. І я паралельно, ви уявіть собі, наші відносини і як ми працюємо. І я, коли мені дзвонить президент Польщі Дуда, і як кажу йому, будь ласка, повиси на лінії одну секунду, я паралельно набираю наших військових, кажу, що дзвонить Польща, передають кров, забираємо, а вони кажуть, забираємо. І я кажу, Анджей, давай ми будемо забирати. Уявіть собі, як змінився цей світ і як змінились дипломатичні відносини. Ось це потужність, ось це близькість, але є цей момент. Це так, Польща в усьому. Ми друзі, ми без перебільшення в дружніх, небюрократичних обіймах підтримки. Але нам потрібні літаки, і це питання на сьогодні, воно питання всередині, я так розумію, Польщі і Сполучених Штатів. І я не буду їх звинувачувати ні в чому, тому що, як я вам сказав, багато всього роблять вони. Це правда. І я вдячний. Я не знаю, хто б міг більше. Я не знаю. Тому я вдячний. Але і момент такий, я не можу по-іншому, військові, без літаків ми віддаємо дуже багато людей. Розумієте? Це найскладніше. Тому я б хотів би, щоб ми вирішили це питання. Окей, дякую.